Наш туристичний сезон буде абсолютно новий, з новими родзинками, які однозначно мають сподобатися як містянам, так і гостям нашого міста. Велорікс є в Європі, і знову ж таки, ми дуже часто рівняємося і хочемо, щоб все ж таки Чернігів набув того статусу європейського містечка. Зовнішньо він дійсно стає схожий на того. Поява Велорікс, вона спрощує і показує наше бажання і, в принципі, розуміння того, що ми маємо змінюватися. Спочатку ми говорили про те, що це дійсно буде лише два напрямки, за якими вони будуть возити людей в теплий сезон до річки. І ми розуміємо, що у нас все ж таки є історичний центр, який дійсно дуже багато містян і туристів хочуть подивитися, наскільки є можливість. Люди з інвалідністю, але інвалідність може бути різна, ми хочемо показувати їм місто. Зрозуміло, що додаємо один маршрут, на який хлопці радо погодилися, по дитинцю. Що у нас є ще Болдіні гори. Тобто, знову ж таки, не всі сьогодні можуть туди добратися. А чому б ні? А де знайти хлопців? Знову ж таки, туристичний інформаційний центр, платформа і сайт, який буде презентований 30 квітня, буде містити інформацію про них, де будуть розміщені прізвища, ім'я по батькові, фотографія, описи маршрутів, дні, в які вони будуть працювати. Можна буде домовлятися, зателефонувавши за номером телефону туристичний інформаційний центр. Посмотрел, в Києві їздять. Думаю, а чем мы хуже? Давайте попробуем мы сделать. Притом это за здоровый образ жизни, комфортные, может, поездки для людей. И вот как-то так вот поговорили с Андреем. Давай сделаем, давай попробуем. И вот решили сделать. Посмотрели, какие велорикши есть в Украине. Посмотрели, какие есть за границей. Скомпилировали их. Фотографии разные просматривали, макеты просматривали. И в конце концов пришли вот к такой вот аккуратной нашей рикше, которая будет велорикша.